Вітаю, і з вами я, Сергій Діденко. Це новини СТС. Головні теми п'ятниці, 30 березня, вже готові розказати наші кореспонденти. І далі у програмі. За вивіз сміття сумчани платитимуть більше. У Сумах відловлюють породистих собак та не хочуть віддавати власникам. Рятувальники застерігають сумських рибалок потурбуватись про власну безпеку. Не нові, а скориговані. У Сумах виконавчий комітет затвердив тимчасове підвищення тарифу на вивіз сміття для організації «Амусон». Нагадаємо, 10 днів тому такі ж тарифи скоригували і інші обслуговуючі компанії «Сервіс Ресурс». Тоді ж це питання спровокувало крики і суперечки між членами виконкому, представниками профільних організацій та громадськості. Через це на коригування тарифів для інших перевізників сміття сил або часу не вистачило. Тож зібрали ще одне засідання позачергове. Як це відбувалося цього разу, бачила наша знімальна група. Змінити норму накопичення великогабаритних відходів просили представники обслуговуючої організації «Амусон». Говорять, що за останні 3 роки кількість будівельного та великогабаритного сміття збільшилась в рази. А ось тарифи та норми ніхто не змінював. За словами засновника компанії, кількість сміття на майданчиках не відповідає цифрам, які затверджені у нормах. А для приватного сектору норми на ці види сміття взагалі не затверджені. У нас є частний сектор, це 40 кварталів, на яких взагалі ніколи в житті не примінявся тариф, не було встановлено норм накоплення. А ці люди існують, це порядка 40 з лишнім тисяч людей, які обрізають ветки, ведуть домохозяйство, виносять крупногабаритний будівельний мусор в город, і це все ложиться на майданчики. Але участвують в оплаті цього мусора на сьогоднішній день тільки містяни. Викликало резонанси сміття рослинного походження. Не могли вирішити, хто буде платити за листя та гілля. До норм воно не входить, а вивозити все одно необхідно. І обслуговуюча організація, заступник міського голови запевняють, що перевізники вивозять набагато більше великогабаритного сміття, ніж затверджено нормами. Норми нам потрібно підняти, тому що гілля не враховане в тарифі, в них і такого об'єму. І дійсно, коли ми їздили на полігон, дивитися, що були скарги з їхньої сторони, що машини там проварюються, не облаштована була дорога і так далі. Ми виїхали і на обратному пути побачили, що до обіду вони вже місячну норму свого крупногабаритних підходів закривали почти одним днем. Хто ж буде за це платити, так і не з'ясували, бо питання зняли з порядку денного на доопрацювання. І по ТПВ, і по великогабаритних, і по ремонтних відходах. Вони правду кажуть, що там дуже багато вивозять, але все треба вивчати, і реально ми повинні бачити, за що наші містяни повинні платити. Тому я пропоную 6-те питання, тоді, коли ми комісію вивчимо, тоді його виносить і розглядати. Наступне питання – коригування тарифів. «Амусон» вже вдруге просять збільшити тариф на 2 гривні 46 копійок. Говорять, що це компенсує лише витрати на пальне та на незначне підняття зарплати працівникам. Активісти ж стверджують, що профільні організації працюють недосконало. Директор департаменту інфраструктури став на захист організації. Ми повинні забезпечити умови цієї роботи. Тобто дати їм необхідний ресурс для того, щоб вони цю роботу виконали. Якщо цей ресурс недостатньої кількості, то і будуть вони вивозити не раз на тиждень, як говорять, а раз на 2 тижні. І ці купи будуть скаплюватись на наступних майданчиках. Після довготривалої дискусії перейшли до голосування. Цього разу тариф скоригували. 10 за, 2 утримались. На голосуванні я утрималась від голосування, від прийняття рішення, за тому, що об'єднання «Самопоміч» не підтримує підвищення тарифів. І взагалі це рішення приймається колективно шляхом обговорення членами об'єднання «Самопоміч» на дорадчих радах. Більшість членів виконавчого комітету вважають, що необхідно підтримувати роботу організації з вивозу сміття. Це робочий процес, тому що ми повинні забезпечувати роботу житлово-комунального господарства. Прибирання сміття – це головна наша задача, одна з головних, щоб місто виглядало хайним, чистим. Ну і звичайно, що ця послуга вона підпадає під субсидію, тому 70% мешканців зовсім не відчують цього підвищення. Відтепер сумчани сплачуватимуть на 2 гривні 46 копійок більше. Тетяна Корнієнко, Олександр Соколо, Олександр Олексієнко, новини СТС.
В останню путь провели 19-річного конотопчанина Андрія Кривича. Хлопець був добровольцем АТО під позивним «Друг ділі». Він загинув 27 березня на сході країни від ворожої кулі снайпера. За словами побратимів, це була вже друга ротація хлопця. Він загинув на бойовій позиції. Андрій навчався і проживав у Сумах. Поховали його у рідному Конотопі. Попрощатися з бійцем зійшлися кілька сотень людей. Машину з тілом добровольця супроводжувала автоколона. Вшанували ділі звуками клаксонів. Ловля на породистих собак, що ходять вулицею, часта річ. Проте подеколи це переростає у боротьбу між власником собаки та тим, хто її знайшов. У Сумах були випадки, коли тварин не хотіли віддавати її власнику та намагалися затягнути процес. Крім того, без згоди господаря стерилізували. Детальніше про це розкажуть мої колеги. У будь-якому місті не рідкість, коли собака втікає або губиться. Так і в Сумах були випадки, коли собаки залишалися без господаря на вулиці. Деякі псевдоволонтери забирають навіть породистих собак, у яких є тавро. Проте замість того, аби шукати господаря, вони залишають її для себе. У нас була така ситуація, коли клеймену собаку лабрадора Общество защиты животных собирало под это деньги, стерилизовали незаконно, обнаружили клеймо при подготовке к операции, не остановились, стерилизовали чужую собаку, владельца не искали, заводчика не искали. Якщо хтось знайшов домашню тварину, то протягом 2 місяців у власника є змога забрати тварину, але він має сплатити кошти, які були витрачені на її утримання. На цей час утримувач не може стерилізувати собаку без згоди господаря. Та собака була подарена одному із волонтерів Общества защиты животных і заводчик із Харкова. Очень тяжело смогла забрать свою собаку, при этом компенсируя все затраты на стерилизацию, которая фактически не должно было быть. Пані Марина запевняє, що власниця не могла забрати собаку декілька днів поспіль. Їй просто не хотіли віддавати породисту тварину. Мені попросили, щоб я підтвердив, що собака стоїть у нас на учеті. Я подзвонив і підтвердив, да, ця собака На фото видно, що собака дуже худа. Волонтери та власники тварин знайшли номер телефону жінки, у якої була тварина. Я позвонила з тим, що ми собаку забираємо. Вона сказала, що була совершенно не рада этому, що мене удивило. Її в ужасному фізичному стані немедленно, срочно відправили на стерилізацію. Вот. И потом с большими усилиями, с давлением с различных сторон нам удалось получить эту собаку. Схожа ситуація була з 2 собаками бійцівської породи. Товариство захисту тварин на своїй сторінці розмістило інформацію, у якій закликали людей зібрати гроші на стерилізацію тварин. Вони навіть самі пишуть про те, що знайшли собак лише напередодні. Інформація про те, що власник собак залишив їх на вулиці, неправдива. Чоловік встиг забрати своїх улюбленців до того, як їм зробили операцію. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. Шахрайство на Сумщині продовжується. Цього разу жертвою аферистів став батько загиблого воїна АТО. Зловмисники по телефону випитали у чоловіка секретну інформацію його банківської карти. Після цього з рахунку пенсіонера зникла третина грошей. Це була допомога від держави за загиблого сина військовослужбовця. Детальніше у сюжеті. Цей чоловік нещодавно поховав сина, який загинув у зоні АТО. Держава виділила йому передбачену грошову допомогу, яку відповідні органи перерахували на його банківську карту. Згодом йому зателефонували шахраї та повідомили, що картка заблокована. І щоб пенсіонер знову зміг скористатися грошима, потрібно провести ряд операцій за підказками. Схвильований чоловік повірив незнайомцям і всю запитувану інформацію повідомив. До того, що у аферистів вже були майже всі необхідні дані. І вони назвали мені всі номера, які це були на карті. Я їх не просив, вони самі все називали. Сказали, переверніть на другу сторону і сказали, там є маленькі написані 3 цифри. Але я сказав, я їх не бачу. Потім я взяв очки і, я не знав, що цього не можна говорити. І я, це сказав. Тільки-но розмова закінчилась, як на телефон заявника стало надходити смс-повідомлення про зняття з його рахунку коштів. Чоловік зрозумів, що його надурили, та зателефонував доньці, щоб вона заблокувала картку. Зловмисник добре знав, що він недавно отримав гроші, передбачені державою для виплат за загиблого в АТО його сина.
Лише завдяки втручанню співробітників банківської установи, клієнтом якої він являється, вдалося запобігти зняттю всієї суми. За жодних обставин не надавайте конфіденційну інформацію по своїх фінансових документах невідомим телефонним співрозмовникам, працівниками якого банку чи фінансової установи вони б не представлялись. Так діють лише шахраї. Справжні працівники банку можуть лише запросити вас до найближчого відділення чи філії і лише там за вашої присутності проводити необхідні фінансові операції. Оксана Щербак, новини СТС. Весна і тонка крига не зупиняють сумських рибалок. Ризикуючи провалитися, вони все одно виходять на полювання за рибою та наражають себе на небезпеку. Чи знають сумські рибалки, що робити, якщо раптом проваляться під воду, з'ясовувала Анастасія Островкова. Крига тонше, а сумські рибалки й далі наражаються на небезпеку. На замерзлих водоймах рибалок сидить зо два десятки. Для них зловити рибу – це не просто їжа до вечері, а й спортивний інтерес, захоплення процесом та ціла філософія. Рибалки по секрету діляться, що знають гарні місця для лову. Однак зимове рибальство для них стає дедалі небезпечнішим. Крига та не подекуди її взагалі вже нема. І до того ж, товщина криги оманлива. Місцина, де насипано найбільше снігу, може бути найтоншою. А тому провалитись тут запросто, попереджають рятувальники. У цьому разі слід діяти рішуче та швидко. Подавати всі можливі частини верхньої одежди, зв'язувати в одну цілу лінію, тобто, як, якщо вірьовок немає. Якщо рибаки, то у кожного рибака в ящики. Хотілося б, щоб були якісь елементарні средства спасіння. Але ні в якому разі чоловіку не підходити, а тільки лише підползати. У сумській рятувальній службі застерігають не заходити на крижане водоймище у даний період часу. Хоча другий місяць весни вже незабаром, а навкруги зима зимою, та річки вже оживають наповну. Далеко не заходите? Та що, заходимо куди хочемо. Не переживайте за своє життя, за те, що можете, можливо, провалитись крізь кригу? А, переживаємо, звісно. А вам не страшно? Сидіти тут на кризі. Ви ж рядом стоїте, мені не страшно. А чи бували у вас якісь такі випадки, коли, наприклад, чи провалювались під кригу, чи, можливо, бачили, як хто провалювався? Не сам провалювався. Сам? Так, да. Ну, по коліну. А як діяли в такому випадку? Скоріше вбігаєш на льод і тікаєш. Ми поцікавились у рибалок, чи є у них із собою рятувальні мотузки або хоча б побутові засоби можливого порятунку. Вони сказали, що й без них обійдуться, адже знають, що робити у разі провалу під кригу. Вилазити назад з того місця, откуда ти прийшов. Старатися викачуватися. Ну, а потім, як швидше бігти до цього, до цього місця. Втім, така халатність до власного життя може обернутися трагедією. Рятівники дають поради порятунку. Нужно пытаться подходить к краю льдины, вылазить на нее каким-то образом, как получится, хоть задом, хоть передом, откатываться в сторону более надежного льда, откатываясь, не встановляясь на ноги. Рятувальники закликають не бути байдужими до власного життя, адже жоден рибальський трофей його не коштує. Анастасія Островкова, Олександр Олексінко, новини СТС. А тепер про новини країни та світу. У Києві згорів магазин біля зупинки метро. У спальному районі столиці вибухнула автівка, власник якої постраждав. На заході Таїланду автобус із людьми всередині спалахнув на ходу. Є загиблі. Через піщану бурю у Єгипті зупинили чи не увесь транспорт. Детальніше про ці події у огляді моїх колег. Пожежа у Києві поблизу станції метро Лівобережна. У годину пік загорівся магазин. Стовп диму підіймався на кілька десятків метрів. Пожежники більше години гасили вогонь, який вже перекинувся на сусідні магазини. Незважаючи на те, що між кіосками по закону має бути 15 метрів відстані, вони тут щільно прилягають один до одного. А магазин, який згорів, взагалі стояв впритул до виходу з метро. Потяги у метро проходили повз цю станцію без зупинки. За попередніми даними, постраждалих немає. У Києві знову палає, цього разу автівка. Вночі у спальному районі Києва загорівся автомобіль. Подружжю, якому належить авто, вдалося загасити вогонь до прибуття пожежників. Під час гасіння стався вибух, внаслідок чого господарю машини посікло ноги осколками. Поруч із автомобілем знайшли деталі вибухового пристрою. Проте правоохоронці припускають, що автомобіль, ймовірно, підпалили, бо він був облитий горючою сумішю. Причину та винуватця підпалу встановлює слідство.
А у Таїланді автобус із пасажирами спалахнув на ходу. Він віз мігрантів на заробіток, а саме на заводи поблизу Бангкока. У салоні перебувало майже 50 людей, 20 із них загинули. 27, які сиділи ближче до виходу, встигли врятуватися. За словами вцілілих, загоряння виникло у середині салону і миттєво поширилося на задню частину автобуса. Водій зміг зупинити автобус, і частина людей встигла вибігти із палаючого транспорту. Ті, хто перебували у задній частині автобусу, згоріли заживо. Піщана буря у Єгипті паралізувала транспорт. В країні через стихію закрили аеропорти, морські порти, залізниці, міжміські автомагістралі. Відзначається, що найбільш постраждалими від негоди опинилися південні провінції Єгипту. Поліція перекриває міжміські швидкісні траси, оскільки видимість на дорогах практично нульова. Навчання через гру із використанням засобів інтерактивного навчання. Саме до цього прагнуть усі українські школи. Навчати дітей за новими методиками та встигати за розвитком сучасних дітей – саме таке завдання у вчителів. Батьки матимуть змогу обрати ту програму, яка найбільше підходить їх малечі. Про те, як обговорювали нову українську школу у Сумському педуніверситеті, розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Розвиватися у ногу з часом ставлять собі за мету українські педагоги. У державі одразу декілька ланок піддавалися реформуванню, і освіта не виняток. Проте усі сили у Міністерстві освіти та науки кинули на підвищення педагогічного рівня вчителів зі стажем, а не тих, хто лише вчиться давати знання школярам. Ми будемо ділитися досвідом з учителями, учителі з нами. Ми будемо показувати майстер-класи. І також вчителі приведуть свої діток, і ті, які вже сьогодні працюють з першими класами за новою концепцією, також покажуть свої наробки. Це йде вже реалізація технологій впровадження, методик, які можна з успіхом використовувати в новій українській школі. Ці методики, вони є вітчизняними методиками, але вони адаптовані до тих умов, до тої концепції, які зараз держава впроваджують на рівні вступників 2018 року. Актуальність теми нової української школи сумнівам не піддається. Розвиток сучасних дітей не стоїть на місці. Вони з кожним роком стають розумнішими. Навіть вчителі запевняють, що інколи не можуть наздогнати сучасних дітей, бо ті йдуть у ногу з прогресом. Є актуальним у зв'язку з тим, що 21 століття, і ми готуємо дитину 21 століття. У нас на кафедрі педагогіки працює професор Лазарев. Так от Микола Остапович ще кілька років, кілька десятків навіть років тому говорив про цю традицію, яку сьогодні ми активно впроваджуємо в нову українську школу. Сама ж програма нової української школи не така вже й нова, бо в деяких навчальних закладах вже кілька років використовували різні методики навчання, програми, які зараз напряму пов'язані з новою школою та неабияк схожі. Програма «Росток», вона діє уже в школах десь більше 20 років. Ну, ми горді з того, що «Росток» починався якраз з нашої школи, бо досі ще працюють вчителі, які є авторами підручників до цієї програми, навіть до цієї педагогічної технології. В Україні є 9 затверджених програм, які відповідають новій українській школі. Деякі спрямовані на розвиток математичних здібностей, інші – гуманітарних. Кожна школа може обрати для себе якусь програму та використовувати її у навчанні дітей. Сьогодні є всі можливості і для вибору вільного програми навчання, і вільного вибору технології навчання, підходів. Комусь хочеться, щоб діти краще, наприклад, розвивалися в плані природничо-наукових дисциплін, там розвивали математику, математичні здібності. Є вибір таких програм. Для того, аби почати користуватися тією чи іншою програмою, потрібно погодити це між педколективом та батьками малюків. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.